партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, це «Духовна абетка» на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про конфлікт поколінь у церкві. І разом зі мною сьогодні настоятель Свято-Покровського храму у селі Княгининок, священник Михайло Бучак. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Отче Михайле, чи доводилося вам бувати в ситуаціях, які б ви описали «це точно розрив поколінь»? І чи відчуваєте ви його зараз? Чи існує він для вас? Я би не був такий категоричний, говорячи про те, що існує саме конфлікт поколінь в церкві. В церкві взагалі може бути конфлікт рівня духовності, тобто церква – це місце боротьби Бога і диявола за людські душі. Тому, скоріше всього, питання вікового цензу використовується лише для цієї боротьби. Тобто є різні етапи виховання, різні цінності і тому подібне. Чому? Тому що коли сьогодні старші люди говорять про те, що молодь не така, а от ми були такими, а от вони зараз такі цинічні, вони такі меркантильні. Я завжди задаю питання, скажіть, будь ласка, чиї вони діти? Зрозумійте, що в більшості відповідальність несе не дитина, яку народили, а батьки, які її народили. Тому що, що ми вложили, що передали, те ми й маємо. Тому сьогодні, говорячи про те, що от, я собі так завжди кажу, останнім часом завжди так кажу, якщо я хочу сказати собі, от, твоя дитина так погано себе веде, щось не там зробила і тому подібне, я собі завжди так кажу, це ти, це твоє відображення. Тому починай з себе. І тоді тільки переходь на питання дитини, тому що інакшого варіанту в нас немає. І якщо ми сьогодні знову ж таки говоримо про молодь і говоримо про те, яка вона така не дуже хороша, давайте подивимося віковий ценз українських військових воїнів. Скільки там зовсім молодих хлопців, яких вважали, знову ж таки, тільки споживачами розваг. Але на сьогоднішній день вони віддають своє життя. І більшість з них щиро і свідомо воюють. Тому я би не сказав, що я бачу таку різницю в віковому цензі і в конфліктних поколінь. Є трошки інша ситуація. Я би не хотів сьогодні, щоб мені було 20 років. І 18. Пояснюю, чому. Якщо взяти світ від створення Адама і Єви, то в раю було лише одне дерево пізнання добра, якого не можна було чіпати плід. Все. Тобто ми називаємо дерево пізнання добра і зла предметом спокуси. Через кожне наступне там покоління, століття, тисячоліття, кількість предметів спокуси зростала. Якщо в 1970 році, коли я народився, кількість спокус, возьмемо моє народження за початок відліку X, то сьогодні я вважаю приблизно, не так, по мінімуму скажу, 100X. Тобто кількість випробувань і спокус для молоді зросла в 100 раз. Це не так просто. Тому сказати, що сьогодні молодь гірша, я скажу, неправда. Я скажу, сьогодні молодь має значно більше випробувань, аніж мали ми. Не в тому розумінні, що не мають що їсти, не мають що пити, не мають що одітися. Ні. Випробування іншого роду. Випробування, цей інформаційний простір накладає на них дуже багато психологічних проблем, моральних проблем, морально-етичних проблем. Тобто це не так просто на сьогоднішній день. І якщо би я на сьогоднішній день народився не в 70-му році, а там в 2010-му чи 5-му, я, напевно, був би одним з найгірших представників сучасної молоді. Просто я розумію, наскільки це сьогодні непросто.
Тому я би їх не звинувачував, молоде покоління, що вони десь гірші за моє покоління чи покоління ще старших людей, ніж я. Я би сказав, що я пробую їх зрозуміти, чому саме так відбувається. І чому саме так відбувається в храмі. Знову ж таки, сучасна молодь, їй недостатньо того, що достатньо старшому поколінню. Їм недостатньо обряду, їм недостатньо форми. Вони пробують зрозуміти істину і зміст, пізнати все. Тобто, якщо старшій людині достатньо сказати, так, ти прийшла в церкву, став свічечку, подавай записочку, ставай на коліна, туди йди, туди не йди. А чекайте, отче Михайле, то чому тоді от старшому поколінню достатньо цього обряду? Як це так сталося? Ну, зрозумієте, я, наприклад, спілкуюся з людьми свого віку і навіть старшими. І коли вони сьогодні говорять про свою молодість, вони кажуть, нам батьки казали, а чому ви не йдете в церкву? Тобто, ті люди, які сьогодні прийшли в церкву, коли вони були молодими людьми, вони теж казали своїм батькам, почекайте, ми підемо на пенсію, і все буде нормально. Тобто, це перший момент. Другий момент, тому що в чому питання? В тому, що старше покоління, там, наприклад, яка перейшли з атеїстичного періоду, так, в сучасну церкву, вони були в радянській системі виховані. А в радянській системі було як? Крок право, крок вліво, розстріл на місці. Тобто було виконання достатнього виконати те, що тобі скажуть. Чому, наприклад, візьмемо в школі, така цікава тенденція. Чому діти, які отримували двійки, трійки, ну там четвірки, на сьогоднішній день багато є з них підприємців і бізнесменів. А відмінники достатньо, ну, мають проблематику. Чому? Тому що відмінник в Радянського Союзу, він привик, що так, він закінчує школу на відмінно, потім закінчує університет з червоним дипломом і гарантовано отримує роботу і все інше. Тобто все було розплановано. Двійчник, трійчник, він крутився, йому треба було списати, йому треба було схитрити, йому треба було щось придумати. Тобто, здається, парадоксальна ситуація, але він вже виходив, оцей трійчник, він вже виходив за рамки Радянського Союзу. Тобто, він же, йому треба було ще щось думати. Я не кажу, що це позитивно чи негативно. Я кажу, що, скоріше, це була негативна тенденція Радянського Союзу. І от коли ці люди радянської формації вийшли і прийшли в церкву, вони принесли те саме. Колись розказував ту ситуацію, коли жіночка, яка була атеїсткою, комуністкою, прийшла в церкву, р'яно прибирала територію, слідкувала за порядком. Її було таке цікаве вислів. Я готова повбивати всіх жінок, які прийшли в церкву без хустки. Ну, тобто, з хусткою в рай, без хустки в пекло. Все. А розуміння любові, милосердя, доброти, там не було все. Форма. Достатньо виконати форму, як в часі Радянського Союзу, і ти попала в рай. Не поставила правильну свічку, не зробила правильно поклін, це в пекло. Втрачається те, про що говорить Господь. Шукайте найперше Царство Божого. Не форма, а Царство Божого. А то все інше додасться вам. От тому ми сьогодні маємо трагедію в тому, що в більшості старше покоління не може передати молодому поколінню істини духовності, це раз. А той запит, який дає молодь, ми не, більше старше покоління не готове дати на нього відповідь. Що? Чому? А чому ми приходимо до церкви? А що це дає? А в чому сутність? А чому так? Чому не так? Тобто молода людина, вона старається докопатися до істини. А коли їй дають сурогат, вона каже, ну, не хочу, ну, мені не потрібно. Але маємо таку ситуацію, що одні вважають себе правими, і інші вважають себе правими. І дуже часто, коли починаються розмови між одними і другими, то вони не доходять до якогось спільного компромісу, і кожен лишається при своїй думці. Виходить, ми маємо одну категорію християн, які вважають себе християнами, і іншу. І виходить, що вони відрізняються одна від одної, але загалом усі є християнами і вірянами, які ходять до церкви. Бачите, істина посередині завжди. Тобто, в даному випадку, якщо б молоде покоління і старше покоління зробили, йшли на зустріч один одному, вони б прийшли якраз до того, що називається істиною. Чому? Тому що ми не можемо, наприклад, якщо говорити про форму, Христос, будучи Богом, взагалі не потребував ніякої форми. Але він приходив в синагогу,
він, над ним було звершено все те, що було звершено над кожною людиною чоловічої статі єврейського народу, обрізання, хрещ, вже там Іоанн Хреститель його хрестив, і тому він відвідував синагогу і багато чого іншого. Але він приніс наповнення, наповнення духу, тобто наповнення не тільки форму, наповним змістом, але формат так само може бути. Коли молода людина говорить, ну, вона ж, я там буду ходити до церкви, я і так віруюча людина. Ну, давайте почнемо з того, що я буду так казати. Вас хтось кохає, чоловік. І він каже, ну, на що мені з Марійкою зустрічатися? Я просто її кохаю. Ну, що вона не знає, чи що? Ну, поживемо ми 10 років поряд, але я її кохаю. Прояв віри і любові має бути. Тобто я повинен щось зробити. Коли, наприклад, ми проводили дослідження, не знаю, чи я говорю про це, з дітьми, які мають проблеми з слухом і слуховим мовним апаратом. І в них трошки загострений внутрішній світ. І ми їм давали таке тестування, чи люблять вони Бога. І в кінцевому результаті вони сказали, що ми не любимо Бога. Це була дивна відповідь. Але чому вони так сказали? Вони дуже просто зробили. Це, що, наприклад, сьогодні боїться зробити молодь. Та і я в тому числі. Вони так написали, наприклад, я по сьогоднішній тенденції, це було ще 10 років тому. З мобільним телефоном я проводжу стільки часу. З телевізором стільки, з друзями стільки. Бог вийшов в них приблизно на 10-12 місці. Вони кажуть, з тої точки зору я люблю мобільний телефон. Так? Вийшло, що в даному випадку, якщо ми говоримо «я люблю Бога», то я, ну, лукавлю. Тому що я значно більше часу проводжу в, наприклад, інших клопотах, турботах, діях, аніж спілкуванні з Богом. Тому сьогодні я можу тільки сказати, я вчуся любити Бога. І якщо говорити про ці речі, Бог це розумів. Ну, взагалі він дуже класний, він добрий. Він це розумів, тому він сказав, 6 днів працюй, 7-й віддай мені. Тобто він добре розумів, що людина є тілесна, людина є слабка. І він розумів, що в тому числі сучасний світ, є інтернет-простір, є інформаційний простір, є багато цікавого і тому для молоді. Але він каже, дай мені чуть-чуть часу, чуть-чуть своєї любові. От в такому контексті. Це те, що, наприклад, стосується молоді. Якщо говорити про старше покоління, знову ж таки, в нас в чому проблематика? Старше покоління привикло просто вирішувати проблему, так як, наприклад, за часів Радянського Союзу. Я знаю сьогодні багато людей, які ходять до церкви, моляться, ставлять свічечки. Потім кажуть, отець Михайло, ми їздили до Ворожки, бо ну, треба вирішити цю проблему. Тобто людина відноситься до церкви на тому ж самому рівні, що до ритуалу, який звершує Ворожка. А яка різниця тоді? В людини, значить, не маючи внутрішнього змісту, людина собі спокійно відноситься до того, ну і що, ну да, батько, я поїхав, ви знаєте, і вона отак от. Все це нівелювання церкви, абсолютне нівелювання того значення, яке дає Бог в даному випадку для кожного з нас. Тому я кажу, що між молоддю і старшим поколінням, скоріше, не є якийсь там конфлікт духовності, чи в них є своє бачення, і на превелике жаль, як в одному баченні, так і в другому є багато помилок. От і все. Це, ну, достатньо довготривалий шлях. Якщо говорити про старше покоління, є такий збірний образ бабусь в храмі. Ну, їх там можна назвати, не знаю, пліткарками. Я ну, скажу, як один єпископ. Так, так, скажіть. Ні, питання. От, власне, чи вбачаєте ви в цьому проблему, що є люди, ну, старші бабусі, які приходять до церкви як в місце, де поговорити, розказати, пообговорювати людей? І от навіть я була присутня на одній з служб, коли хор десь на рівні з ось цими розмовами бабусь. Чи вбачаєте ви в цьому проблему і як її вирішити? Одесь один із єпископів, єдиний єпископ з Прибалтики періоду Радянського Союзу, який покаявся в зв'язку з КДБ, даючи відповідь на ваше запитання, сказав саме, ну він сказав про дві проблеми, я скажу тільки про одну.
скажу, тому що скажу про одну. Він сказав, що одна із проблем церкви – це православні відьми. Його запитали, хто це? Ну, це бабусі, які все в церкві знають, але не вірять. Тобто людина, це може жорстоко сказано, але це є правда. Тому що людина, яка все знає, але не має любові, стає православною відьмою. Вона все знає. Де стати, яку свічку купити, як її поставити, але вона нікого не любить. Вона може за те, що людина не там перейшла доріжку, не знаю, вигнати її з церкви і з криком, що там ще діада. От, це є дилема. Тому в церкві саме важливе, і ми говоримо про це, любов понад усе. Нема любові, нема нічого. От уявімо собі ситуацію, що не може зробити старша людина, чому її трагедія? Це коли один із священників молився, щоб Господь йому відкрив, хто його в церкві найбільш віруючу людину. І він показує, одна із, це дівчинка там 12 років, яка завжди бігає по церкві, перекидає підсвічники, 5 хвилин стоїть, потім десь кудись мутається. І коли її священник запитав, що вона, чим вона, як вона вірить, нема часу, гуртки, англійська, хореографія, забігаю до церкви, потім біжу там, ще кудись займати. Ну, але, а твоє відношення до Бога? Ну, я коли лягаю спати, я йому завжди кажу, братич, от, розумієш, про що йде мова? Чи може старша людина, там, мого покоління, от, чи ми можемо до цього прийти, що я лягаю спати і кажу, пока, Боже, добраніч. От чого потребує Бог, розумієте? А чому в Євангелії говорить, будьте як діти? Хай тобі 80, будь як дитина. От якщо ти можеш, Маріка, якщо виглядачі, можете лягти спати, кажуть, пока. Оце відношення. От цього чекає Бог. А не ні. Я відкрив молитовник. Хочусь я спати, хочу. Господи, вибачаюся, я зараз все дочитаю. А він стоїть, Боже мій, Господь на небі. Що ти робиш? Отак зроби і лягай спати. Але зроби щиро. От ми оцього не передали молодому поколінню, розумієш? Того духу такого, щоб дійсно відчути любов Божу. Ми передаємо форму, але не передаємо любові. Ми ніколи не можемо ніяк донести до молоді, ну як Бог нас любить. Ну Бог все хотів передати. Він навіть вмираючи за нас, він передавав, він казав, та я так вас люблю, ну от зрозумійте. Все решта ерунда, я все пробачу, я вас люблю. Ні, ні, так. То має бути. Він звав, отець Михайло, яка ікона саме сильніша? Я ж не задавав собі питання, бо думаю, яка то ікона саме сильніша. Для старшого покоління це дуже ключовий момент. І молитва, от до тої ікони ще має молитва додаватися. Так, поїхати за 3-9 земель, бо там є дуже сильна ікона. Так. І земля дуже сильна, така цілюща, я ж кажу. Розумієте, це є трагедія. Чому? Тому що найбільш цінне, що в нас є, це є Христос. І найбільш цінне, що Він нам передав, це свята Євхаристія, причастя, тіла і крові Христа. То саме, що він може бути. А ми це саме менше. Нас більше на іншому ми цінуємо. От ми не можемо передати те, що, я ще раз кажу, є цінне. Оце вміння любити і вміння відчувати любов. Оце трагедія сучасних поколінь. І до молоді не може бути ніяких претензій. Думаєте, як для себе, як для священника, я скажу, найбільша трагедія моя може бути в тому, коли я не вірю. Це, здається, парадокс, але коли одного із святителів запитували, яка буде найбільша трагедія священників останніх часів, вони не будуть вірити в Бога. Це сама велика трагедія. Чому? Тому що, ну, ви уявляєте, Маріка, що я, наприклад, лікую від облисіння, але я лисий. Ну, хто до мене буде приходити, Марік? Я стоматолог, але в мене нема зубів. Ну, я священник, але в мене немає віри. А віра – це така, я скажу, енергія, яка не може передатися розумом, а тільки серцем. От це би, якщо б, наприклад, це було в молодших і старших людей, то вони наближалися б один до одного. Ви знаєте, от, дуже гарно це передається на формі такому чисто геометричному. Коло – це Всесвіт, який не має ні початку, ні кінця. Люди – це точечки, які знаходяться по краях цього Всесвіту. В центрі Всесвіту – Бог. Чим ближче ми наближаємо, чим радіуси ближче наближаються до Бога, то вони наближаються що? Один до одного. Чим далі віддаляються від Бога,
Тобто, наближає, якщо б молоде і старше покоління наближалися до Бога, то рано чи пізно вони б пересіклися і зрозуміли, що істина одна для дитини, який один день, і для людини, який залишився один день. Істина одна. От ми дуже там дуже так часом говоримо, що там про форму, так. А от дивіться ситуацію. Мрійка, ми з вами сидимо, глядачі там дивляться. От, і сюди приходить чоловік. В костюмчику, гарний, в капелюсі, без капелюха, в бейсіку, в шортах, я не знаю як. І він каже: ти з Михайлом, Мрійка, я Христос. От каже, він Христос. Як розумом ми можемо зрозуміти, що це Христос? Що є якесь описання, є якісь критерії, в нього на лобі зірка має горіти, чи що? Це в Біблії не виписується. Значить, в нас повинно бути що? В нас повинно бути бачення серця. Ми повинні його відчути. І сказати, що це або Христос, або ні. Так, як і відчули апостоли. Петро і Павло, Петро і Андрій ловлять рибу. Христос каже: пішли зі мною. Я зроблю вас ловцями людей. Вони неграмотні. Вони йдуть за ним. Чому? Тому що вони не знають, вони відчувають. І вони йдуть. І от так само, якби на сьогоднішній день я був настільки віруючим священником, що я би міг прийти і сказати: йдемо. От поки що немає цього. І за мною би пішов і 80-літній дідусь, і 10-літня дитина, і 20-літній юнак чи дівчина, розумієш? Тому, якщо нині казати, що в чому проблема молоді ще в одному. В браку позитивного прикладу. От так. Як серед старшого покоління, так і серед, наприклад, покоління духовенства. От дивіться, ми говоримо про старше покоління, яке виросло там в атеїстичні часи, перейнялось те, що форма важливіша за зміст в деякій мірі. Чи здатне це покоління на якісь трансформації з часом через якісь позитивні приклади тієї ж молоді? Чи в старшого покоління настільки закорініла думка про зіпсоване молоде покоління, це вже сталий вислів навіть є, що вони не можуть це переступити? Ні. Я скажу так, що я знаю приклади зміни як в одному, так і в другому варіанті. Ну, наприклад, я хоронив бабусю, якій було 92 роки, яка була активною комуністкою, атеїсткою і тому подібне. Вона поміняла свою думку за 2 роки приблизно до смерті. Тобто за 2 роки до смерті вона сказала, що все життя, яке вона прожила, було прожито невірно. Я готовий був стати перед нею на коліна. Тому що змінити свої погляди в 90 років – це подвиг. Це просто, це неймовірний подвиг. Переступити через себе, через прожиті роки. Але вона зробила крок в рай. Це просто, я кажу, що для мене це був такий яскравий приклад, який показав мені: отець Михайло, ніколи не пізно сказати. Знаєте, до мене одного разу прийшов чоловік, студент, він був студентом. Ми зустрічалися, коли були, вони в вузі вчилися. І я, мудрий молодий священник, в лапках, дуже там багато їм розказував гарних речей. І ми зустрілися з ним через 12 років. І ми знову спілкуємося, і я говорю, як виявилося, я говорю не то, що говорив 12 років тому. Він каже: отець Михайло, а от ви тоді говорили зовсім інше. Ну, кажу, так що, правильно, я був і дурак був, кажу, де, як так? Ну, кажу, що не можна було 12 років тому дураком бути? Ну, нормально, кажу. І що ви так це про те спокійно говорите? А як я про це маю говорити? Що я маю сказати: ой, бачите, склалися так обставини, що я тоді не мав цих пізнань. Да дурак був. Молодий, самозакоханий священник, який там думав, що він світ зараз змінить. Розумієш? Тобто, це є проблематика. Тому так само, а якщо говорити про молодь, знаєш, от коли молодь має шанс змінюватися, я скажу, це не найкращий варіант. Але от коли ми садимо квітку, рослину, ми садимо її в який горщик? Маленький. А давайте такий посадимо. Даємо їм повну можливості. Да? Якщо ми садимо квітку в великий горщик, вона не виросте такою, як вона має бути. Ми садимо маленький, потім пересаджуємо. Зараз молоді дали дуже багато можливостей. І молодь не досягає того, що вона могла би досягнути. Тому що робить Бог?
От Бог допускає проблематику. От сьогодні в нас війна. І молодь показує, що вона інша. Молодь волонтерить, молодь воює, молодь молиться, молодь змінюється. Чому? Тому що горщик став менший. Людина мусить в таких обставинах змінитися і показувати свої кращі якості. От, тобто кожен має шанс змінюватися. Кращу завжди сторону з Божою допомогою. Це непростий процес. Я ще раз кажу, в 21-му столітті значно важчий, аніж, наприклад, навіть в 20-му столітті. Але цей шанс є. Я кажу, знаєте, відносно молоді, ну вони цікаві. Треба достукатися до їхніх сердець. От в мене була така ситуація, не знаю, коли в Горівчині, коли мене запросили в одну із шкіл, це було досить давно, не буду казати про яку, для того, щоб прочитати лекцію на біблійну тематику. Я, виявляється, не знав, мене ввели в оману, тому що мене викликали, чому? Тому що там діти старших класів понапивалися, ну і я мав бути цербером, розказати, які вони погані. Я вже потім це зрозумів. І коли я прийшов в клас, а такий клас був як аудиторія університетська, там були два класи. Один такий класний клас, а другий такий не класний клас. Але, ну так, А і Б, так? Так, А і Б сиділи на трубі. І я так заходжу, я поняв, куди я попав. Тобто, коли там дівчинка сидить, ноги там на передньому кріслі, так жуйку жує, так? От, і я так, саме сказав, коли я зайшов, не знаю, жуйку жує, мені під ноги плюнуло. Я пішов, викинув. От, і я зрозумів, що там про Біблію, про молитву щось говорити безполезно. І я кажу, ну що, кажу, давайте поговоримо про любов. І я зрозумів, що ну, я в такий клас, вони вже сміялися дуже довго, що я їм буду про любов. Я був просто відкритий, я не вважаю, що я маю десь, ну знаєте, я не хотів гласкати її, так? І коли там, я бачу, там дідунька досміється, я кажу, а що ти впевнена, що ти все про любов знаєш? Я кажу, вона каже, да. Я кажу, а якщо в тебе завтра віднімуть ноги, тебе теж будуть любити? Вона замовкла, таке посерйознішала. Я кажу, так з тобою мають статеві стосунки, тебе не люблять, запам'ятай про це. Це різні речі. І от ми говорили дуже серйозно. Тобто я говорив з рівними, я не прийшов такий, знаєте, вау, гуру. Я говорив як з рівними, але я говорив серйозні речі. І саме цікаво, що коли ми завершували розмову, я кажу, давайте, так як ви дорослі, свідомі люди, вибачитися перед вчителями за свою вчорашню, там, позавчорашню поведінку. Діти вибачилися. І вчителі таке знають. Я кажу, а зараз вчителі попросять вас вибачення за те, що вони про вас погано думали. Оце конфлікт. Те, що ти говориш. Да? І я кажу, я не, ну, шановні, ну, діти ж показали приклад. Ну, вибачте, що ми там погано про вас думали. Саме цікаво, що там дві дівчатки, які були найбільш активні, як я зрозумів, в безпорядках, вони з сльозами на очах потім приходили і просили вибачення вчителів. От так, оце класно, розумієш? Чому? Тому що тоді в цьому класі був Бог. Не я, не вони. Ми були в даному випадку поряд з Богом. І Бог стукав в їхні серця, в серця вчителів. От так треба. От така ситуація має бути десь в церкві, розумієш? Коли я виходжу на проповідь, я повинен не розуміти, а відчувати, що я маю сказати. І мені дуже часом приємно, коли... Я часом дуже неприємно, а часом дуже приємно. Приємно, коли до мене підходить людина зранку перед службою і каже, отець Михайло, я вас щось хочу запитати. Кажу, добре, ну, після служби, бо зараз вже ну, час трошки. Служба закінчується, я сказав проповідь, це людина, я підходжу, кажу, ну, ви хотіли, ви все на проповіді сказали. Оце коли ти відчув. І от так само вдома має бути. Батьки мають відчути дітей. Діти батьків. Але для цього, я ще раз кажу, хтось має стати, зробити крок на зустріч. Ми чомусь такі вперті всі, розумієш? Я колись, от відносини з своїми дітьми, я думав, я мав помилкову думку, що я маю право верховенства над ними. Я не маю права. Знаєш, хто мені це право, хто мені приклад показав? Христос. Що він показав, що він має право всіма керувати? Він показав одне моє право віддати за вас життя. Він це зробив. А ми чомусь, я тобі сказав, так роби. А ми так, сержантам, що парафіянам, так, ти сюди, ти туди, парафіянам все розказав. Всі, всі трусяться, батюшка сказав.
немає того, що ніс Христос. От тому в нас є трагедія. Немає того, знаєте, я собі уявляю Христа, да, зараз. От приходив він в церкву, там, прийшов, обняв людей, посміхнувся, щось там сказав. Тобто він би приніс любов. Але цю люди цю любов би не тільки побачили, але б її відчули. Оце дуже важливе. Саме основне, коли ти говориш, не робити це з любов'ю. От навіть я казав, навіть коли ти караєш, то люби це з любов'ю, тоді це, а ти є тебе, о, стоп. Це вже все, це вже трагедія. Тому що ти вже не є слуга Божий, ти вже є слуга диявола. Чи ти священник, чи ти патріарх, не має значення, чи ти батько, чи ти мама. Отак. Отже, Михайле, маємо ще й таку ситуацію, що ви згадали про любов в цьому контексті. Молоде покоління і старше покоління мають різні погляди і уявлення про сім'ю як про інституцію. Старші люди не розуміють, як це можна жити разом, але не бути повінченими, не бути одруженими. Одностатеві стосунки – це я взагалі мовчу. І з іншого боку, молодь навпаки вважає, що старші люди, вони старі, вони нічого не знають, вони відірвані від реальності і взагалі не такі кльові, не такі сучасні. Чи треба шукати тут порозуміння? Чи можливо його якось знайти? Система заборон не діє. Тобто те, що ми собі як старше покоління, хтось уявляє система заборон не діє. Чому? Тому що, якщо говорити про те покоління, ну, яким зараз сьогодні 80, да? Їхні батьки, коли їм було по 20 років, так само казали про них, що вони сьогодні кажуть про своїх дітей. Тобто, от в школі, я згадую свій клас, Боже, ну такого класу безтолкового, як вас, ніколи не було. Наступний, знову ж таки, ще безтолковіше. А коли ти приїжджаєш зараз в школу, Боже, який ваш клас був, який ваш клас. Тобто, розумієш, про що я говорю? В даному випадку, я теж би хотів, десь спочатку таке бажання, використати репресивні методи, так? Да? Раз. Має бути так. Ну, дуже добре. Але давайте тоді Бог використає репресивні методи. Яким? В Бога ж більше можливостей, так? Ніж в мене з вами, відношенню до дітей. Він може нас зробити добрими роботами. Тобто заставити нас жити як добрий робот. Але чи хочемо ми бути добрими роботами? Чи хочемо ми, щоб наші діти робили те, що ми їм сказали, з-під палки? Чи все-таки ми хочемо, щоб це було зроблено в світлі любові? Тобто, щоб дитина робила те, тому що вона нас любить, а не тому, що вона нас боїться. Нас завжди виховували, як виховували любов до Бога, ставлення до Бога? Бог тобі покарає, Бог тебе покарає. Чомусь дуже частіше, згадайте, будь ласка, в поясненні постаті Бога дітям, значно частіше говориться «Бог тобі», аніж «Бог тебе любить». І тому Бог в такому страшному образі, все, він всіх покарає, він всіх знищить і тому подібне. Я знову ж таки говорю, якщо говорити про молодь в сучасному аспекті, в якому вона є, то що може зробити я, чи, наприклад, моє покоління в такому плані? Змінитися самим. Тобто дати їм можливість передати щось краще. Це без цього нічого не буде. Я їх, наприклад, я на сьогоднішній день хотів би, щоб щось було по-інше. Кстати, в мені теж. Але я розумію, що не люблячи їх такими, як вони є, ненавидячи їх такими, як вони є, я їх не зміню. Тобто я їх маю полюбити такими, як вони є, а тоді дати можливість, ну, будемо так казати, знайти дорогу до чогось іншого. Тому що в протилежному випадку не просто, для чого ти мені потрібен. Тому сатана тільки з боку потирає руки. Ми сваримося, а він з боку потирає. Ну, я кажу, наприклад, до дружини, там, чоловіка, який п'є все своє життя. Кажу, ви все своє життя, він п'є, да, п'є. Ви його ненавидите, ненавиджу. Я би його вбила. За 30 років ваша ненависть щось змінила? А що? Ну, кажу, попробуйте його полюбити. Алкаша? Ну, а
інший варіант є. Тому, коли мова йде, наприклад, про те, що ага, діти там ведуть вільне життя, вони не створюють сім'ю, вони, кажуть, живуть на віру, там чи ще щось, такі цікаві речі. Полюби їх такими. Полюби їх такими, а потім, можливо, вони щось тебе запитають. Коли зрозуміють, що ти любиш. От і все. Хочеться питати тоді, коли тебе люблять такими, як ти є. А не тоді, коли тобі кажуть, та ти, ну і що, ну ти вже знаєш, який ти є нехороший. Що, ти, що тобі ще іншого скажуть, правда, не? От, от це питання якраз. Полюбити такими, як вони є. Я думаю, що, ну, а як Христос до цього відноситься? Він каже, ну да, йому прикро, він плаче, але він любить. Тому так само, якщо щось не так з нашими дітьми, да, ми шкодуємо, плачемо, але ми маємо любити. А що тоді робити дітям? А дітям робити дурниці. Це їхні вікна, жаль. Ну, Маріка, я був такий сам, я ж робив дурниці. Купа, де зараз роблю? Тобто... Як дітям зрозуміти ось цю дуже часто консервативну позицію, непорушну батьків, наприклад? Ну, так, щоб не посваритись в ідеальному варіанті. Ну, на жаль, як я для себе зрозумів, Маріка, це з особистого досвіду. Діти... Діти мають значно менше шанси це зрозуміти, ніж дорослі. Тобто, якщо брати відповідальність за конфлікт між дорослими і дітьми, дві треті – це вина дорослих, одна третя – вина дітей. Однозначно. Чому? Тому що навіть той життєвий досвід, який є в мене, він зобов'язує мене зрозуміти її. Вони не зробили всіх тих помилок, що зробив я. Ну, бо їм ще немає 50. А я вже зробив ті помилки, які зробили вони. Хто має кого більше розуміти? Я їх чи вони мене? Я їх. Я пройшов вже їхній шлях. От в чому сутність. Тому я знову ж таки кажу, і в церкві, і вдома, і будь-де, дві треті ноші несу я і такі, як я. Ми маємо це робити. І розуміти їх. Хоча дуже часто хочеться скористуватися елементарним. Своїм правом дорослого. Своїм правом вето. Я тобі сказав, знаєш, про себе кажу, то я перепрошую, ти чий хліб їж? Тобто, ну, ми розуміємо, ну і що? Що це змінить? Це що, дитина думає, ну колись я все-таки буду їсти свій хліб, я тобі покажу. Для чого? Це, ну, не цей варіант. І знову ж таки, знаєш, Маріка, коли я... Коли ми щось пояснюємо молоді, не треба системою заборон, а системою їхньої поведінки. Я згадую, в мене, от, між іншим, церква і молодь, форма одягу. А? Ми мали ще про це поговорити. А, так, плавно переходимо. Форма одягу. В мене така була ситуація, от, наприклад, два рази. Я прийшов в ліцей, я мав зустріч з ліцеїстами, і знову зайшла мова в дрес-коду церковного. І одна дівчинка каже, діти не розумні, Адам із Євою ходили в раю без одежі. А ви нам тут нав'язуєте пуританські якісь принципи. Ну, там, умовно кажемо, Вікторія. Де, кажу, Вікторія, вийди, будь ласка, до нас. Вікторія вийшла. Я кажу, а зараз Вікторія покаже нам, як ходили Адам з Євою в раю. Я, ну, Вікторія, що ти ж, кажу, комплексуєш? Все нормально, ніяких проблем. Навибачилася? Все нормально. Да? Тобто, я ж не казав, не можна. Да? Будь ласка, але якщо ти говориш мені про такі принципи, я тобі теж говорю про такі принципи. Там момент, коли мені, наприклад, мені говорять, а чому то не можна, чи то не можна. Я скажу дуже просто. Форма одягу повинна бути найперше невикликаючою. Тобто вона повинна десь, чому не викликаючи? Ну, я скажу так, якщо переді мною я чоловік ще репродуктивного віку, стоїть жінка там, в обтянутих лосинах, прозора блюзка, який Бог буде в моїх думках? Ну реально, Марік, я буду дивитися і вау. Я коли сказав, кажу, питання молодих, які вінчаються на службі. А чому, батюшка, от не можна отак?
Вони прийшли на зустріч зі мною, майбутній чоловік, майбутня дружина. І то вони мені принесли плаття похвалитися. Я завжди прошу похвалитися платтям перед весіллям. Вони мені прийшли. Я кажу, ну, я б, наприклад, а що тут такого? Що, я хіба не гарно, що? Я кажу до молодого, кажу, знаєш, під час вінчання в думках з твоєю жінкою піввесілля переспить. Ну, реально, ну, ми нормальні люди, правда? Так? Тому що, ну, це викликаюча одежа. В церкву людина повинна приходити так, щоб іншій людині не мішати думати про Бога. Все. Це ключовий момент. Ясно, що все одно якась бабуся чи там ще хтось буде дивитися, все одно щось знайде. Але це вже її проблема, а не моя чи твоя проблема. Тобто, знову ж таки, я ще раз кажу, церкву ми приходимо похвалитися чим? Душею. Любов'ю, милосердям, прощенням. А не туфлями, штанами, там чи ще. А от не знаю, як в місті, але в селах часто таке є. Свято велике, ну або в неділя, і ти вдягаєш все, що є найкраще, або викуповлюєш там неземної краси сукню і йдеш до храму. Це нормально, чи це в деякій мірі затьмарює взагалі мету приходу твого в церкву? Завжди все є внутрішньо. Чому я, наприклад, от візьмемо приклад, який був Лука Войно-Ясенецький, архієпископ, лауреат Сталінської премії, 10 років таборів, з одних і тих самих рук. Він був аристократ по сутності. Він робив священникам зауваження, чому в них грязні сторінки в молитвослужебниках. Він настільки був педант, що він прасував чайником собі носові хустинки в лагері. Тобто, він завжди як казав, ти йдеш до Бога, як на свято. Тобто, не тому, що ти хочеш перед кимось похизуватися, ти просто йдеш до дорогої людини, ти хочеш йому, тобто, це для Бога. Ти береш найкращу одежу, зрозуміло, чому? Тому що ти йдеш до нього в гості. Ну, в гості ми як йдемо? Вдягаємося нормально, гарно. Так само ми йдемо до Бога. Але, знову ж таки, тут питання в чому? Або я люблю Бога, тому я вдіваю для нього от те, що мені дороге і близьке, або я йду похизуватися. От ножом можна нарізати хліб, ножом можна вбити. Так само і в даній ситуації. То людина, як приходить, от подивіться, яка я. Ну і що, ну для чого це воно? Ну ти прийшла до Бога, причому тут такі люди, які є там. Ти кажеш, знаєш, хоча, я кажу, я одна моя знайома поїхала, вона така, я скажу так, революційного складу характеру, да? Вона поїхала, ці вже десь було, ну, до 40 точно десь. Вона приїхала в одне сільський храм, ну, не так вона була вдіта, да? Ну, зовсім не так вдіта, як треба було бути вдіта в храмі. От, і ззаді там бабусі стоять, і там, ну, понятно. А так, як вони трошки глухі, то добре чути. Добре чути. І вона так повертається. Моліться, бабусі, ви навіть не уявляєте, яка я грішниця. Моліться день і ніч. Тобто, це в певній мірі розряджає ситуацію. Десь розумієш, ми чомусь кажемо, що церква – це, ти знаєш, таке місце, де всі так, отак от, я прийшов до церкви. А я не можу бути таким. А воно, в принципі, десь так має бути, розумієш? Тобто церква – це місце, отак як в Єрусалимському храмі, да? Там, на сходження благодатного воню. Там, скачуть один на одному, там, уяви собі, в нас в храмі, де зайшли мужики, сидять один на плечі, б'ють бубни. Як? Та їх ті бабусі би палками вигнали з церкви. А Христос каже, це прояв. Хваліть Бога на трубнах і органах, хваліть Його на гуслях. Хваліть. Любим способом. Але робіть це щиро. А не так зажато і тому подібне. Тому я знову ж таки кажу, відношення між молодим і старшим поколінням – це не ключове питання. Ключове питання в храмі – це відношення між Богом і молодими людьми, і між Богом і старшим поколінням. І в Бога до старшого покоління, все-таки, я ще раз кажу, більші вимоги, аніж до молодшого покоління. Тому що молодь має право на помилку більше, аніж ми. Хоча б тому, що вони, ще раз я кажу, не пройшли наш шлях. І от, говорячи, звертаючи сьогодні навіть до глядачів, я знову ж таки скажу, в спілкуванні своїми дітьми, якщо діти
ведуть себе не так, як би вам хотілося, навчіться мовчати. Тобто дайте дитині випустити емоцію. Дайте їй можливість сказати все, що вона... Дитина, коли ви промовчите і в той час помолитеся, вона значно буде мати більший урок, аніж те, що ви піднімете голос і скажете, хто тут батько? І що? Вже не цей час. Колись, як каже, як говорили ці отці, коли дитина, є такий період, коли дитині треба говорити про Бога, а є такий період, коли дитині вже пізно говорити про Бога. Треба вже Богові говорити про свою дитину. Тобто, вже дитина доросла, ти вже Богові говорив, вже все, вже період виховання закінчився. Це вже період навіть, скоріше, виховання мого у спілкуванні з молодим поколінням і мій урок, мій досвід. Вони ще зовсім, вони ще сирі, з них ще можна щось зліпити. Я вже себе повинен щось зліпити і вже повинен, ну, десь наближатися до того терпіння, яке мав Христос. І я скажу, що, знаєте, я скажу так, мовчати в спілкуванні зі своїми дітьми, любити їх такими, як вони є, проявляти милосердя по відношенню до них і прощення – це більша насолода, аніж добитися зовнішнього виконання того, що ти вимагаєш. От я це відчув. От реально я скажу. Я ж теж, ну, вага в мене є, бачите, тобто, я можу так лупнути, що перелетять через другий стіл. Але що це дасть? Для чого? От я зараз вчуся любити. Парафіян, своїх дітей, я вчуся любити. Кстати, це дуже непросто, я чесно скажу. От любити такими, як вони є. От молодь, любити дітей, які там шумляють в церкві. А, кстати, бабусі говорять в церкві, да? Маріка, а я їх теж розумію. А з ким вони мають говорити? З чоловіком п'яницею. Тобто їм реально, от багато жіночок старших проходять церкву, вони морально відпочивають. Вони триндять, триндять, триндять. І раз вийду молити. Так що, як ти кажеш, да? Ну не чую його. Я вже не кажу, що то людина, яка там щось читає, я не чую. Ну, їм трошки вистачає, але потім я заходжу в вівтар і розумію, ну дай їм поговорити, ну що ти зробиш? Ну Бог же ж їх блискавками з неба не вдаряє, що вони там говорять, розумієш? І я їх починаю теж розуміти. І дітей розуміти, які бігають там, і їх починаю розуміти. Тому що десь храм – це таке місце вільної поведінки з Богом. Якщо ця поведінка є щира, тобто ми говоримо про форму одягу, я вже казав, якщо людина приходить для того, щоб щось комусь показати, ну, як, не знаю, колись ми, може, говорили, то на тому я розказував про куму, не, яка в мене намальована прийшла. Було таке чи ні у нас тут? Давайте ще раз розкажете, може, глядачі не пам'ятають. Ну, от я кажу, дуже часто там, дівчинка, ми говорили з хресними, я попросив хресних наперед, ну, мінімум косметики. Ну, тому що це хрестини. І дівчинка прийшла так, дуже так, з викликом намальована. І коли я скажу, ну, я ж просив, ну, трошки менше макіяжу, ну, менше косметики. І я зрозумів те, що, про що ми говорили, що вона хотіла зробити виклик. І що? Оце... Знаєте, таке відношення молоді. І що? Отак в більшості, там, діти, там. Я тобі, і що? Це дитина може так нам кожному сказати. Я кажу, та нічого. Але ж я закінчив ще й кафедру психології. Я кажу, дівчинко, так бездарно накладеного макіяжу я не бачив за все своє життя. Іди помийся, я тобі наложу нормальний макіяж. І все. Вона вибачилася, помилася, все. Тобто, в даному випадку система заборон не діє з молоддю. Їй, молоді, треба пояснити, скоріше дати навіть відчути і зрозуміти, що в даній ситуації ти працюєш з ними на рівному. Тобто, якщо молодь думає, що вони більш вишукані в мові, вони більш начитані і тому подібне, вони більше можуть вас достати, нічого подібне, я теж можу достати. Будь ласка, подивися, я теж можу достати. Я говорю з тобою на рівних. Мені 50, тобі 20. Нічого страшного. Якщо ти хочеш бути дорослим, от ти хочеш показати мені, що я там не маю права там тобою керувати, то я теж тобі можу показати. Да, я дорослий. Але я можу опуститися до твого рівня і говорити на твоїй мові. Але чи ти зможеш переговорити мене на своїй мові? Це питання. Оце
Це бажання. Я кажу, я, наприклад, дивлячись на школу, я розумію, що от в нас не вистачає, це саме я ще раз кажу, відчуття, розуміння тих молодих людей, які сидять за партою. От коли ти з ними спілкуєшся, і ти відчуваєш, що ти стаєш молодшим, і тобі 20 років, ти починаєш пробувати, Бог тобі каже, отак їм скажи, да? Тому що в даній ситуації, не з точки зору, що ти, ще раз я кажу, якийсь там начитаний гуру, а з точки зору їхнього віку, прийди до них, зрозумій їх, постав себе на місце, коли тобі 20 років, що б ти зараз робив? Ну, от і все. Тому, я скажу так, полюби молоду людину, і тільки тоді ти зможеш її змінити. А навіть не ти, а Бог через тебе. Але перш за все, полюби людину, яка робить не так, вдівається не так, говорить не так, курить, п'є і тому. Полюби її, а тоді ти маєш право її змінювати. Тому що Христос полюбив тих, що його розпинали, і він мав право змінювати людей. Але щоб завоювати право змінювати людей, полюби їх такими, як вони є. Того п'яницю, який лежить на вулиці, того молодого чоловіка, який матом там в 10-поверховому в тролейбусі там говорить, там, чи ще щось. Полюби його. Да, це тяжко. А який шанс інакше його змінити? Інакше ти будеш ворогом. А ворог нічого не змінює. Ворог завжди ворог. От такий момент. Отче Михайле, дякую вам за те, що завітали до нас, і дякую за цю розмову. Що вже все? Я ще раз кажу, звертаючись до батьків, найбільша ваша, найпрекрасніша риса по відношенню до дітей – терпіння і любов. Терпіння допомагає достукатися до їхніх сердець, а любов – змінити їх і себе. Успіхів! Божого благословення! Ну, а гостем нашої програми сьогодні був настоятель Свято-Покровського храму у селі Княгининок, священник Михайло Бучак. Також з вами була я, Марія Вавренюк. Бережіть один одного, підтримуйте та любіть. Нині це дуже важливо. Побачимось за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».